Сьогодні 8 березня. Може, остання ніч я тут проводжу, потім поїду на Слав'янськ, а за Слав'янська поїду назад до себе в схрон. А от збирався купатися і побачив у вікно, що майже і тут мене спорожує не тільки в літаку книжка Стуса, а і тут Василь Стус. Бачите, я вам наводжу. Якась табличка, да, чи бачите? Звичайно, здалеку побачив, це ж Василь Стус. У своєму легендарному светрі. Василь Стус. Це вид з мого вікна тут, на базі Донмет. Тож, бачите, і тут мені допомагає Стус. То, ви ж знаєте, що сьогодні там хотів знімати, але ж на мене накинулись ці кікімори, ті бджілки, так називаємо бджілки, понімаєте, бджілки, а їх краматорські. То, я ж говорю вам, неоднозначно вони сприймають правду, люди у нас у світі. Але я ж хотів вам сказати, що я поважаю Стуса. І Стус для мене це святе. Тому я не можу не закінчити мою подорож тут. Ну це не подорож, ще ніч майже. Теж Стусом. Але його таким віршом, який я ще дуже рідко читав, але хотів би вам прочитати. Земля, ні, земля гадається, вже у нас було. Такий вірш. Коріють вигаслі багаття, собаки виють з гірок, і в річці місяць, як латаття, доріз до повні, і розмок, і в ртутні спеці фіолету, він вимовно довго чешець, лишившись тільки як прикмета, як цятка сяєва небес. Самотність аркою повисла, у райські кущі пригри снів, шукай по них щасливі чиста, так як раніше ти умів. Той день, який зі мною тверді, найперше сонце відійшло, і той, що мітить знаком смерті, чи не розгадане число. Ти ще посередині твоє, отож радій вечірній днині, допоки в ребра серце б'є. Це великий Василь Стус. Ми з ним страждали і страждаємо, бо ті, хто нас не пам'ятає, не розуміють, не можуть поняти тої поезії, тих страждань, які йдуть з нашого серця. Дякую вам за увагу, з вами був Олег Дмитрович Галазюк. Підписуйтесь на мій відеострімінг. Це пам'ятник повстанців у 20-му році від більшовиків. Вони були знищені. Як це можна, так? Да? Це проникаюча скульптура. Цієї фамілії. Бабіч, Мирошник, Баталіна Помічниця, Бахмут. Бачите, Бахмут. Я приїхав з Бахмута, а тут є Бахмут. Бандурист, Безбородько, директор масловозу, бухгалтер, Безбородько. Березаний селянин, пестрий селянин, прихисковий діяч. Саме так от проїхати через всю Україну. Я через схід проїхав, повернувся і так знайшов такий пам'ятник. Борисполь, бачите. Борисполь тут, де я зараз живу, скоро буде вже. Не Переяславський район міста проживання, а Бориспільський район. Саме тут, бачите, я завершую свою подорож, яку два тижні пробував. Вершом Стуса, яких от тут написано. Ти вже не згинеш, ти двожелава. Земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, сибірами і соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталась для волі, ти гнівом виросла. Тепер не матимеш однього спокою. Йому ж рости і рости, допоки не впадуть тюремні двері. Василь Стус. От з вами був Василь Стус. Він супроводжує нас всю мою поїздку. Я навіть побачив там з вікна, я ж де жив біля литовища у Краматорську. Зробили стелу Стуса. Будуть робити два відлили його як барельєфа. І я побачив ось з вікна, потім знімав все це на камеру, сходив з цим директором заводу Володимиром Сергієнко, цього Донмету. Тож завершую свою подорож саме тут, біля цієї стели. Бачите, яка дивовижна скульптура. А там Чубинський. Я вам покажу. Дмитро Чубинський, автор гімна. Він теж народився в Борисполі, ще не вмерла Україна. Дмитро Чубинський. Бачите, йому пам'ятник. Ще не вмерла Україна. Да, який я співав там, в Донецьку, в центрі логові Путіна. І переспівував гімн Російської Федерації, який написав колись Михалков. А це наш Чубинський. То давайте єднатися біля нашої України, навколо її.
і не завжди чи не все любить волю, Україну і самі себе. Давайте разом будувати вільну, незалежну, заможну Україну, яка буде прикладом для всього світу. Дякую за увагу. З вами був Олег Дмитрович.